Вітання підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я покажу, як ставити кнопки Альфа з допомогою преса. Ось мій прес. Перш ніж встановлювати кнопочки, хочу звернути увагу на таких два моменти. Це для тих, хто планує купити прес або вже має. Це перший момент. Якщо є можливість закріпити прес до стола чи до якоїсь поверхні, це ідеально. Ну, тоді він буде стаціонарний. Якщо потрібно його десь переставляти, ховати, щоб це було компактно і зручно, яку-небудь дощинку. Квадратну, прямокутну, немає значення, але сам прес закріпити. Тоді в роботі він буде значно стійкіший. Ось це перший момент. Другий момент – змастити ось цей механізм. Ось тут обов'язково, щоб не хрустіло, ну і продовжило роботу преса надовше. І так. Нам знадобляться кнопочки. Власне, ось кнопочки і матриці, якими кріпляться. Я вже розложила матриці, яка деталь матриці, до якої деталі кнопки належать. Це одна частина, це друга. Ось. Це зовнішня частинка, ось так вона виглядає. Це, власне, сама кнопочка і це нижня частинка. Перш ніж встановлювати кнопку, потрібно зробити отвори. Для цього ось є пробійничок і підставка для пробійничка. Пробійничок у мене 2 мм. Отже, спершу вставляємо пробійничок. Власне, зараз я встановлю стаціонарну камеру і продовжу. Тож, спершу робимо дирочки. У мене ось в даному випадку на сумці будуть. Це внутрішня сторона підкладки, на яку я буду кріпити кнопки. В даному варіанті я пробуватиму дві деталі одночасно. Так у мене точно співпадуть кнопочки. Це саме ідеальний варіант. Отже, виставляємо. І по розміточкам ось отвір готовий. Ось невеличка дирочка якраз. Ось. Ідеально для кнопочки. Тепер буду встановлювати верхню частину. Кнопки. Це сюди. Ось це вставляємо уверх. Закручуємо. Беремо. Далі беремо шапочку. Так як в мене буде схована, я її вставляю з вивороту. А взагалі ця шапочка має бути ось так. З лицевої сторони видна кнопочка. У мене будуть приховані всередині, тому я вставляю з цього боку. Ось. А ось така деталька, власне, буде у нас зверху. Ми її ось так накладаємо. Ось. І зажимаємо пресу. Ось так. Одна частинка вже встановлена. Ось я встановила всі три детальки. Половинки. Тепер переходимо до встановлення другої частинки. Міняємо матриці. У нас ось такі дві детальки. Ось ця менша вставляється вверх. Вона тут фіксується цією силіконовою штучкою. Беремо виріб.
Вставляем. Запускаем. Ось. Наши кнопочки установлены. Готово. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, відео було корисним. Дякую за перегляд.